Доброго дня. Починаємо наш курс по формуванню управлінських механізмів цифрової трансформації підприємств. І зараз ми побачимо, як можна використовувати агенти штучного інтелекту для розробки рішення по управлінню цифровою трансформацією. Далі ми спробуємо реалізувати план нашої розробки і отримати готове рішення до якості того, як ми представляємо саму розробку. Наприклад, у нас є ідея, яку треба реалізувати, і в даному випадку ми проводимо дослідження, аналізуючи, що агенти штучного інтелекту це може бути нервова система кібернетичного управління для стійких інновацій та сталого розвитку. І беремо за приклад архітектуру агенту, це як мозок та нервова система, а інструменти та пам'ять дозволяють агенту сприймати стан системи через API, приймати рішення та постійно оновлювати своє розуміння, створюючи класичний кібернетичний цикл зворотнього зв'язку. Далі ми розглянемо таку модель управління, яка буде в основі нашого рішення, і вона поєднається з агентом штучного інтелекту. Модель – це тіло або система, якою потрібно керувати. Вона показує складні взаємопов'язані ключові компоненти цифрової трансформації, стратегії, структури, процеси, культура, ресурси, на які впливають категорії механізмів управління. І далі ми переходимо до платформи адаптивного підприємства. Це як перший крок на шляху до створення агентно-орієнтованої екосистеми. Тобто це у нас кібернетична основа, двоконтурне управління, агентно-орієнтовані операції, розробка на основі специфікацій, децентралізована архітектура, безпека та контроль, монетизація на основі результату. Тепер ми подивимось, як саме можна реалізувати цей підхід. І перейдемо до Gemini. Тобто ми взяли базові схеми агента штучного інтелекту і моделі. І далі починаємо проект дослідження Digital Transformation for Research, формування управлінських механізмів цифрової трансформації на платформі агентів штучного інтелекту. І в даному випадку агенти як нервова система кібернетичного управління для стійких інновацій. І дивимося, які пропозиції по аналізу цієї схеми може додати нам чат зі штучним інтелектом. Це у нас мета дослідити формування платформи. Ми беремо агентів штучного інтелекту. Концепція, де агенти виступають як нервова система для кібернетичного управління. І наша модель розроблена, вона показує, що це система, якою потрібно керувати. Є стратегія, структура, процеси, культура, ресурси, на які впливають категорії механізмів управління. І архітектура штучного інтелекту агентів – це як нервова система, де є інструменти, пам'ять та інші. Таким чином ми задали базовий план, куди будемо рухатися в розробці нашого рішення. Далі у нас є інша частина дослідження, яке ми додаємо в цей чат, і пробуємо, і кажемо, що нам необхідно створити перший крок Python-проєкту, що інтегрує моделі, налаштовує віртуальне середовище, і далі ми будемо створювати цю розробку. Також ми додаємо частину дослідження по агентів і бачимо, що наш чат перетворюється вже в систему планування. Тобто ми створюємо структуру проєкту, основні елементи. В даному випадку ми спілкуємося зі штучним інтелектом як з розробником. Тобто у нас є мета, є дослідження, треба створити продукт. Ми, якщо раніше для цього потрібно було наймати там розробників і далі їм
пояснювати, що ми хочемо, які наші цілі, то зараз ми маємо вже напрацьовані моделі, напрацьовані дослідження і передаємо у якості вхідної інформації для штучного інтелекту. В даному випадку ми поєднуємо взаємодію з Gemini як підготовки первісної інформації, потім ми використаємо курсор для вже створення плану і розробки. І поєднання таких двох інструментів, якби ми маємо два розробники, один консультує нас і дивиться, як все розробляється. Ми можемо там задавати питання, закидувати розроблені файли, аналізувати розширення. Це буде накопичуватися в цьому чаті, а курсор як агент в режимі агентів, в режимі планування також може нам створювати продукт як агент, і далі ми там будемо розробляти наше рішення. Це вже робочі руки, якби інструмент для розробки. Поєднання двох таких елементів дасть пришвидшену можливість розробляти наш інструмент, і ми будемо послідовно рухатись в цьому напрямку. Тобто, от ми отримали якісь базові елементи панелі управління, він запропонував стилі, тобто елементи, які можна використати в розробку. Далі ми йому кажемо, перевір підхід до моделі, де наша мета, яка ми ставимо цю мету і її досягаємо, що людина – це менеджер, яка через категорії механізмів управління формує вплив на ключові компоненти, а агенти штучного інтелекту працюють з ресурсами. Тобто основна мета цієї моделі, яку ми попередньо надали, це якраз зверху керує людина, знизу штучний інтелект. Якщо подивитись більш уважно на дослідження і формування, це відображено в наукових дослідженнях наших. Тобто є категорії стратегічні, є елементи, які ми можемо керувати за допомогою людини. Ну, в даному випадку це управління, це менеджер. А знизу у нас ресурси. Це те, якраз чим буде займатися штучний інтелект і агенти, які ми побудуємо. Ну, а сама модель штучного інтелекту агентів ми теж надали для того, щоб сформувати план нашого проєкту. Ну і рухаясь далі, ми дивимося, що ж наш цей розробник-консультант Gemini скаже про це. Він каже, що так, цей підхід не просто логічний, по суті, ключова ідея вашого проєкту. З наданих попередніх документів і схем він такий висновок зробив. Тобто, поєднує надані діаграми та документи, які ми теж включили в наш проєкт. Тобто ми послідовно будемо йому результати попередніх досліджень надавати в якості постановки завдання. По суті, от ці документи, вони розкривають ту суть, яку ми хочемо відображити в нашому проєкту. Такий підхід поєднує якби нас як замовників і далі елементи штучного інтелекту як розробників. І в даному випадку це розробники якраз Gemini, як розробник-консультант, і курсор буде поєднувати різні моделі, як агент, і це теж розробляти. І далі він пояснює, що рівень менеджера – це стратегічний архітектор, менеджер оперує на верхньому абстрактному рівні, тобто в даному випадку він проаналізував те, що ми йому попередньо надали, і дійсно підтвердив, що наше припущення, що саме так можна керувати, і попередні наші дослідження це теж доводять. Він використовує інструменти, ключові компоненти, які можуть бути стратегія, структура, і це рівень що та навіщо. Менеджер приймає рішення, це людина-менеджер в даному випадку. Наприклад, впроваджуємо циркулярну економіку та стійкість, і це рішення задає бажаний стан для системи. А рівень агента це конкретно операційний рівень, який має які інструменти, бази даних, API, різний код програмний, який буде. І він впливає на ресурси технологічні та інші, організаційні, фінансові. І тут ми бачимо на цьому рівні, наскільки ефективно ми зможемо
оці цілі менеджера, які він задав, треба проаналізувати, сформувати набір ресурсів і потім виконати аналітичну та операційну роботу. Це ми далі покладаємо на штучний інтелект та на агентів, які будемо розробляти. І далі крок 2 – це перетворює стратегічну ціль на набір ресурсів. Для цієї цілі потрібні там такі-то, такі-то ресурси, там бюджет, тренінги, ще якісь системи. І потім ми можемо керувати виділеними цими ресурсами, це оркестрація цих агентів, моніторити, збирати стан, що саме у нас виконується. Тобто у нас є система кібернетичного управління. І висновок створюється ідеальний кібернетичний цикл, в якому менеджер встановлює курс, куди ми рухаємося, впливаючи на компоненти. Агент автоматично визначає, які ресурси потрібні, і потім забезпечує також змінює стан процесів, культури, моніторить вплив, і потім можемо, ну, якщо там вичерпані якісь ресурси, це ж надає зворотній зв'язок менеджер. В даному випадку ми бачимо, що дійсно підтверджили наші дослідження, що менеджер звільняється від управління ресурсами, а навпаки отримує допомога від агентів штучного інтелекту. Ну, далі ми основну постановку завдання йому надали і кажемо, створи план першого кроку як технічний проєкт, тобто без генерації коду. В даному випадку нам треба створити технічний проєкт. Ну і мета проєкту якраз спробувати реалізувати всі ці напрацювання, що ми маємо, і перевірити нашу ідею. В даному випадку ми бачимо, що він створює функціональний веб-додаток, архітектурний стек, формує структуру проєкту, тобто виконує роботу консультанта, показує, де буде моделювання даних, на якому крокі, і як це все буде виконуватись. Тобто, формує, як буде запускатись проєкт, все. І потім ми ще додаємо різні питання, уточнення, як буде розвиватися наш проєкт. Все це вже ми поєднуємо з курсором. В даному прикладі ми взяли розроблений варіант Gemini і перейшли в режим планування курсора. Ну, я вже буду показувати конкретний результат так, цього діалогу. От я йому кажу, там надав цю інформацію, він задав уточнюючі питання. Уточнюючі питання я подивився, уточнив, також взяв деякі моменти, уточнив далі у нашого розробника-консультанта. І він там запропонував які рекомендації. Я подивився дійсно там, що можна використати. От ці уточнюючі питання можна також або відповідати самостійно, якщо вже відповідь зрозуміла, чи надавати як варіант в нашого розробника-консультанта в Gemini, і потім теж надавати відповідь. Потім по ресурсам ми уточнили схему, тому що якщо глянути на схему наших ресурсів, її не до кінця наш консультант-розробник Gemini взяв. І в даному прикладі курсор там в режимі планування він ще запропонував ресурси і не включив ті, які потрібні. Ну, я перевірив відповідність і сказав, що там ми використовуємо ті схеми, які у нас з 9 ресурсів. От, використовується не 6. Тобто він розпізнав з нашого малюнку моделі 6 тільки ресурсів. Ну, я йому додав, щоб воно повністю підтвердила наші схеми. От на діаграмі якраз от ми бачимо
9 наших ресурсів, з якими ми будемо працювати. Це базові основні ресурси. Подальшому можна буде їх розширювати. Ну, я думаю, що для того, щоб перевірити і створити продукт, який буде працювати, достатньо в даному випадку схеми з нашої моделі. Ну, от він підтверджує, що ви праві. Там я там порахував ті неправильно з діаграми. Він прочитав наш малюнок, діаграму, ну, взяв не всі, він це перевірив. І далі я йому кажу, там, подивись на цей план. От я створив план, тут ще були різні моменти далі з відображенням. Тобто ми спілкуємося, дивимося, що нам пропонує наш курсор в режимі планування. Він теж взаємодіє з моделями штучного інтелекту. Ну і використовуємо Gemini як ще додаткового консультанта. Тут ми явно ведемо весь проект в цьому чаті, і тому тут також накопичується у нас контекст, по якому штучний інтелект може виконувати аналіз і робити нам відповідь. І потім він перевірив той план, запропонував тут деякі елементи, ми рухаємось далі. Ну, як тут людина, тобто я дивлюсь на ці питання, які він задає, бачу, що дійсно можна поєднати. От він, наприклад, надає два відповіді, як правильно, там варіант перший плоский граф для для MVP. Це корисна там візуалізація нашого управління, або вкладене в узлі, це більш складна архітектура. Я йому запропонував поєднати. Е, Якщо в даному випадку, як замовник, я бачу цілісну картину, що я хочу зробити. І в процесі цього, коли він пропонує модифікувати, наприклад, модель або по-іншому сприйняття зробити, я дивлюсь, а що можна, щоб залишити, наприклад, я йому кажу, залишити ресурсами окремим компонентом, тільки під кожним створити зв'язок до інших. Наприклад, тут він так, далі все ж таки варіанти реалізації ми аналізуємо і рекомендації. От він каже, все ж таки рекомендувати варіант перший плоский граф, він простіший для управління і реалізує ідею. І також тут ми бачимо, що в режимі планування також перший варіант, він більш. Ну, в даному випадку я як постанов, як замовник маю надавати йому відповіді і також пропонувати свої ідеї. От в мене така ідея виникла, а чому нам перше або друге, а що поєднати? Тобто додати групування і потім використати деталізацію ресурсів як окремо. В даному, і ми бачимо, що це, да, дійсно він каже, що це гібридний підхід, він бере найкраще з обох варіантів. Тут я хочу підкреслити, що коли ми працюємо з розробниками людини, розробник людина, або їх декілька, або команда, вони теж будуть задавати питання, а як краще тут зробити, а тут більш складніше, більше ресурсів витрачає, буде більш складніше в управлінні ще. І ми, розуміючи ну, повну картину, куди ми рухаємося, що нам треба, можемо також надавати ідеї, і поєднувати різні пропозиції. Ну, в даному випадку тобто людина не виключається, не можна так сказати, що там людина от тільки написала промпт і все за неї зробив розробник. Це як надати людині-розробнику якусь на декілька речень постановку завдання і чекати, що він прям все зробить так, як нам треба. Якраз підхід такий, коли ми вважаємо, що перед нами розробники штучного інтелекту, е, ці системи вони нам допомагають, але людина в даному випадку приймає кінцеве рішення, аналізує, тобто кожен крок треба думати, що він пропонує, як це буде далі. І тут якраз і поєднуються ці наші знання базових напрямків. Якщо, наприклад, ми розробляємо систему управління цифровою трансформацією, треба економічні знання менеджменту, знання різних напрямків впровадження.
там проєктів цифрових перетворень. І, наприклад, е, технічні якісь моменти можна запитати у нього, там підказку написати, а це що тут, як буде краще. Ну, це верхній уровень управління проєктом і постановки завдання. А розробники, вони от перед нами. Тобто, от є консультант, він, да, дійсно, це добре, він тут пропонує нам, як це зробити. І тут ми далі рухаємося до цих варіантів. Тобто ми рекомендацію робимо, пропозиції різні додаємо в наш план і прототип. Все. От на цьому, наприклад, ми кроці залишились. Я цей план скопіював ще в окремий файл. Ну, потім в процесі розробки я підключу GitHub, буду теж передавати і публікувати тоді для відкритого доступу. Ми можемо використовувати цю інформацію, і ви також підключатись і дивитись, що виходить. А зараз ще декілька моментів до того, як ми натиснемо кнопочку Почати створення. Ще є напрямки дослідження. Тобто ми формуємо базовий елемент, а далі треба так подумати, щоб ця платформа база, вона в своїй суті мала можливість розширення до тих кінцевих цілей, які ми хочемо в цьому проєкті відобразити. Кінцеві цілі попередньо були проаналізовані в різних дослідженнях. Наприклад, дослідження обґрунтування адаптивного підприємства. Тобто ми кажемо, що перевір стратегічну мету за допомогою інформації з цього файлу. Візьми там ключові наукові тези, зроби порівняльну таблицю. І в даному випадку наш розробник-консультант Gemini, він каже, що так, дійсно чудова ідея, ви надаєте стратегічне обґрунтування, що ми взагалі робимо. Тобто це у нас він аналізує ключові тези, кібернетична основа підприємства може бути саморегулюючою системою, двоконтурне управління, стратегія операції, агентоорієнтовані операції, автономні агенти штучних інтелект, на базі штучного інтелекту, розробка на основі специфікацій, децентралізована архітектура, безпека та контроль, монетизація на основі результату. Тобто кожен цей елемент, він у нас попередньо проаналізований в науковому напрямку нашого проєкту, і потім ми надаємо це як вводну інформацію. Тільки в даному випадку наш консультант-розробник, він розуміє, що тут ми раніше описали більш детально в цьому файлі, і проаналізувавши, він, це вийде от порівняльне наша таблиця, там відповідність етапу 1 MVP ми стратегічної візії. Тобто кібернетична основа. Ми в етапі 1 симулюємо повний кібернетичний цикл. Тобто ми в даному прикладі ми не відразу розробляємо там кінцеве готове рішення, а рухаємося покроково. Тобто робимо поки симуляцію і потім зворотній зв'язок. А подальший розвиток – це вже повністю автоматизована, саморегульована система, де цикл буде коригуватися без втручання людини. Потім двоконтурне управління. Ми чітко розділяємо менеджер-людина, це стратегічний мозок, а імітація – це поки у нас на першому етапі це операційна і нервова система. А вже потім подальший розвиток, яка наша стратегічна, ми створюємо кібернетичне управління для менеджерів і окремо автономний сервіс агентів штучного інтелекту, який працює 24/7. Далі, третій пункт – це агент-орієнтовані операції. На першому етапі це імітація агента, приймає ціль, виконує план, і це прототип реєстру інструментів. А вже стратегічно ми плануємо створити оркестрацію шиї агентів, здатне динамічне планування та виклику вже реальних API. Далі четверта розробка на основі специфікації. Це у нас далі також має розвиток
Агент може читати специфікації, генерувати план, виконання на літу робити. Децентралізована архітектура. Ну, в даному випадку на першому кроці ми будуємо моноліт, але робимо це правильно. Чіткі API і розподілення логіки моделі, готує проект до розбиття на мікросервіси. Тобто кінцева наша мета – це фастапі додатку на незалежних мікросервісах і об'єднання через шлюз та синхронну шину, там, наприклад, RabbitMQ. Далі безпека та контроль – це наш етап перший. Агент не робить нічого без прямої команди менеджера. І це нагляд з боку фізичних осіб, з боку людини. А вже наступний розвиток ми зробимо, ми будемо впроваджувати точки контролю, де автономний агент зупиняється і запитує підтвердження перед виконанням та запуску різних елементів. Ну і монетизація на основі результату. Ми створюємо технічну передумову, візуалізуємо стан ресурсів і створюємо лічильник, який дозволяє вимірювати результат. Ну а потім ми будемо додавати вже сервіс обліку, білінгу, які рахунки там може виставляти, там і інші питання вирішувати. Потім ми ще додамо матеріал такі дослідження вже по агентам як нервова система кібернетичного управління для стійких інновацій та сталого розвитку. Цей документ доповнення, він дійсно дивиться, каже, що це доповнення забезпечує емпіричне та науково-теоретичне обґрунтування. Він поєднується з попереднім файлом, з попереднім дослідженням. Тобто кожне це дослідження, воно виконано окремо по напрямкам, а далі ми якби поєднуємо в єдину схему і можемо робити порівняння і бачити, наскільки це підтверджує нашим планом. Тобто наше завдання створити каркас, таку основу рішення, щоб подальший його розвиток не виконувався за рахунок переробки цієї основи, щоб вона вже була першим кроком, спроможна на розширення і подальше теж впровадження. І потім ми ще додаємо матеріал, третій наш блок, який треба додати, це дослідження моделювання фінансового впливу організаційної адаптивності. І він, наш розробник-консультант, дивиться і каже, так, це надзвичайно важливий компонент, який завершує логічний ланцюг. Тобто це якраз ми створили весь блок досліджень, які будуть реалізовані в цьому продукті. Якщо попередні файли було стратегічне та наукове обґрунтування, то цей документ надає фінансовий доказ на кількісну модель. Ключовий внесок – це модель NVPA, яка перетворює адаптивність з м'якого показника на конкретний фінансовий актив. Тобто ми будемо інтегрувати в проєкт бізнес-обґрунтування та по головний KPI для вимірювання успіху. Тобто, цей документ має прямий зв'язок зі сталим розвитком, ідеально поєднує всі ідеї, забезпечує економічну стійкість, модель доводить, що кібернетична архітектура генерує вимірювальну вартість і фінансовий результат NVPA, там конкретно є дослідження з формулами, з перевіреними, створює економічну базу, необхідну для фінансування інших вимірів. Оптимізація ресурсів екологічного та соціального впровадження етичного контролю, тобто контролю людини за штучним інтелектом. І вплив, який на наш етап 1 будує нервову систему, яка візуалізує зміни. Це новий документ дає стратегічну мету для етапу 2. Тобто наш розроблений інтерфейс має в майбутньому не просто показувати стан системи, він повинен стати аналітичним інструментом для обґрунтування цифрових інвестицій. І далі агент в майбутньому буде прогнозувати зміни. Система має бути здатна, спираючись на цю модель, яку ми додали, розраховувати та показати менеджеру прогнозоване покращення адаптивності, додатковий фінансовий результат і розрахунковий наш показник для інвестицій. Ну і як ми і бачили
по нашим дослідженням, цей результат якраз і замикає повний цикл від кібернетичної теорії та агентної архітектури до чіткої фінансової рентабельності. Тобто, в даному випадку ми надали всі ці результати, і Gemini, наш розробник, консультант, поєднав це в єдину логіку, розуміючи архітектуру, яку ми попередньо сформували для нашого проєкту у вигляді моделі штучного інтелекту, агентів і моделі управління кібернетичного. Він це поєднав в єдину логіку, і ну, якщо на його місці була б там людина, там це у нас консультант, з яким великим досвідом, він теж міг там проаналізувати наше дослідження і, маючи великий досвід розробника, прийти до такого висновку, що дійсно це хороший наш план стартовий, і потім ми можемо вже починати нашу розробку, тобто наші моделі схеми тут. І перший крок це побудувати, згідно нашому плану, структуру. От ми нажимаємо вже нашу команду Build, і в режимі агента далі починається створення необхідних об'єктів. Ну, саме створення я пройду там ще частину, і наступного разу ми тоді подивимось, що у нас вийшло, і зможемо проаналізувати, куди рухатись далі. Всім дякую.